Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину далі. Нічні тривоги та масована атака на два райони області. Вночі окупанти вдарили по Криворізькому та двічі по Нікопольському районах Дніпропетровщини. Понад 60 прильотів з градів по Марганцю та Червоногригорівській громаді. Через обстріли поранені двоє жінок, одна з них госпіталізована у важкому стані. У Марганці пошкоджені 8 приватних будинків. В одному з них спали 6 дітей. Наймолодшому всього 2 роки. Малеча не постраждала. Про це повідомляє голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Розніченко. Він також виклав фото в соцмережі із дитячим ліжком, яке засипано будівельним пилом після вибуху снаряду. Спочатку російські війська вдарили по Марганцю, випустивши 20 реактивних снарядів. Влучили в житловий будинок, в якому перебувало 6 дітей роком від 2 до 12 років. На щастя, діти не постраждали, рятувальники перевели їх до безпечного місця. Серйозні поранення отримала 31-річна жінка. Зараз її стан важкий, вона знаходиться у лікарні. Внаслідок обстрілу у місті пошкоджено 8 приватних житлових будинків, господарчу споруду, офісну будівлю, кафе та кілька підприємств. У Марганці від обстрілу зачепило кафе та швейне виробництво. Постраждала лінія електромережі, місто частково залишилось без світла. Майже 30 приватних будинків, а ще автівки місцевих жителів рашисти пошкодили у Червоногригорівській громаді. Декілька вулиць також залишились без електрики. Зі ствольної артилерії ворог гатив по Зеленодольській громаді Криворізького району. На щастя, обійшлося без жертв та руйнувань. Віч-навіч з війною. Ворог руйнує їхні домівки, вони продовжують жити на уламках. Кажуть, іншого виходу немає. Вибратися самотужки – ніяк. Тисячі стареньких та людей з інвалідністю досі залишаються під щоденними обстрілами. Ті, хто рішається виїхати, знаходять тимчасовий прихисток у Дніпрі. Їх, ризикуючи життям, рятують волонтери. Про самотніх, але не покинутих – наш наступний сюжет. Пустота. Я осталась без жилья, без мамы, с одним сыном на руках. І зі своєю болезнью. Для Ірини Григорівни власна боротьба розпочалася ще в січні. Боротьба за життя. Тоді в жінки лікарі виявили онко. Пані Ірина тоді ще не знала, що незабаром доведеться рятувати не тільки себе, а й рідних. Разом зі старенькою матусею та сином з інвалідністю Ірина Григорівна 3 місяці жила під вогнем у Константинівці. Вирішили виїздити, коли поруч з її домом влучила ракета. Родина евакуювалася до Дніпра. Виснажена матір жінки померла після. Я отак закриваю глаза, я бачу свою квартиру. Я упаду на колени. Я домашній чоловік. Я ніколи не їздила. Мені хватало Константинівки і дачі. Я буду пали цілувати. Я так хочу домой. Я дуже хочу домой. Ну, надіюсь, все так і буде, як я хочу. Бог є, і він мені поможе, і моєму сину. А це пані Ніна з Бахмута. Їй 90 років. Вона шановна пані, а в минулому строга начальниця. Так про неї відгукуються ті, хто її знає. Вдома одиноку жінку доглядали. Людина, яка за нею доглядала в Бахмуті, вона теж не молода вже, і вона дуже розхвилювалася, що вона не зможе дати раду, якщо щось прилетить в їхній будинок. Ми побачили таку дуже малесеньку, сухесеньку, вона була в теплій шапці, там в теплому одязі, вона постійно мерзла. Ми домовилися зі швидкою і погодилися взяти в терапію, вона місяць там була. І в неї був дуже низький гемоглобін. Лікарі, коли зробили аналізи, вони там вжахнулися просто. Наразі пані Ніна у Дніпровському будинку для літніх людей. Там вона під цілодобовим наглядом. І хоча поки не ходить та не розмовляє, та вмирати не збирається, кажуть лікарі. Таких маломобільних та хворих найчастіше до Дніпра привозить евакуаційний потяг Покровськ-Львів. Серед пасажирів і ті, хто не може вибратися самотужки. Ми зосередилися, власне, на людях. Немобільних, людях з інвалідністю, людях хворих, людях самотніх. І переважно це люди похилого віку. Це не завжди старенькі, ні. Це є люди там 30 років, там 20 років, але вони без ніг, без рук, на милицях, у них є серйозні переломи, вони на возиках. Але є і 96-річні і 99-річного. Евакуювати таких людей до безпечних місць – задача не з простих. Часто людей витягують просто з-під обстрілів. Та справа варта ризику – зберегти вдається сотні життів. Зараз вже не так важко, як було на початку, бо ми відлагодили всю систему. Зараз нам дзвонять на гарячу лінію, в нас вже є екіпажі, є люди, які є професіоналами, вони там їдуть за адресою, забирають бабусю, привозять на потяг Покровськ-Львів евакуаційний, тут ми їх знімаємо з потяга і допомагаємо їм зробити щось, щоб знайти собі довгостроковий прихисток. Допомагає Ярославу і Федір, песику рік. Половину з нього він разом з господарем волонтерить. Він щовечора на евакуації, він завжди на вокзалі, він заходить в вагони, він в автобусах їздить зі мною, він їздить у відрядження, розвозить всіх. Такий пес, я не знаю, звичайний або незвичайний, але він якась частина мене, і він, на мій погляд, допомагає евакуйованим, з якими ми спілкуємося, трошки розслабитися. У Дніпрі старенькі та немічні транзитом. Їх тут доглядають в центрі для людей з інвалідністю та похилого віку. Його створили з початку Великої війни. Допомогти намагаються всім, хто звертається. Уже прошло у нас 1137 человек на сегодняшний день, и мы оказываем помощь как социальную, так и на сегодня уже реабилитационную. Мы людей принимаем, проводим гигиенические обработки, якщо це необхідно, розміщаємо їх. Наразі в центрі 130 людей, та цифра постійно змінюється. Найчастіше волонтери намагаються знайти для нужденних довгострокову домівку подалі від палаючих регіонів. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі після ремонту відкрила амбулаторію одного з міських центрів первинної медико-санітарної допомоги. Задоволені як лікарі, так і пацієнти, адже умови, кажуть, стали комфортнішими. До ремонту будівля була в занедбаному стані. Тепер все нове – сучасні кабінети, меблювання. У кожного лікаря є окрема шафа невідкладеної допомоги. Оновлювала амбулаторію коштом обласного бюджету. Обійшлося це у 14,5 мільйонів гривень. А обладнання і меблі придбали за гроші міста та НСЗУ. З початку повномасштабної війни у цьому медзакладі зареєстровано понад 100 переселенців, а загалом тут обслуговують майже 9 тисяч дніпрян. Я живу прямо напротив поліклініки в домі. Мені подобається і дуже доброжелательно відносяться лікарі. Тут і аналізи можна здати, і пройти обслідування тут, і кардіограму можна. Тільки стіни залишилися, все останнє було перебудовано. Всі комунікації змінені, водопостачання, теплопостачання, змінилися всі стіни, перестінки. Зовсім спроектували так, як було відповідно для того, щоб це було зручно як для роботи наших лікарів, медичних сестер, так і для пацієнтів. Шалені перегони для гостей міста. У Дніпрі провели родинне свято для сімей з Харкова, Маріуполя, Луганщини та інших територій, де наразі неспокійно. У парку «Зелений Гай» родини змагались у забігу. Ті, хто був спритними, отримали подарунки. Однак не одними перегонами. Учасники долучились і до інших активностей. Слухали майстер-класи, танцювали флешмоб, робили аквагрим та фотографувались. А після розваг на всіх чекав пікнік. Подібні акції у Дніпрі проводять не вперше і не востаннє, кажуть організатори. У планах ще один спортивний захід, щоб через спорт об'єднувати українців. Захід він і на єдність самої родини, щоб можна було трішечки емоційно відпочити, і просто треба дивитися, з яким захопленням батьки разом з дітьми проходять ці спортивні всі естафети. Покликаний він на адаптацію родин, на інтеграцію родин у Дніпро. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми мужня країна – Україна.